Якщо у вас немає автомобіля, це ж ніяк не робить ваше життя безпечнішим. Ви можете просто йти вулицею і стати жертвою автомобіля-вбивці в руках мажора. Водіїв, у яких стрілка на спідометрі пересувається далеко за 150 кілометрів за годину, на українських дорогах із кожним днем стає все більше. Їх не лякають ні штрафи, ні поліція, адже у кожного другого з них, як не батько, то дядько, прокурор, депутат чи впливовий бізнесмен. А в гонитві за адреналіном такі горе-водії про можливі аварії та жертви навіть не думають. Безнаказаність. Так само по телевізору показує цих самих депутатів, посадових особ, які сідають також в стані алкогольного п'яніння, і ним за це майже нічого ніколи не буває. Звідки люди беруть, приклад. І телебачення. Коли кожного дня показують, що там депутата п'яного, там посадову особу спіймали в стані алкогольного п'яніння за кермом, і ще, не дай Бог, відбувається ДТП, і він виходить з цього безнаказано. Ви самі розумієте, що кожна людина на своїй підсвідомості розуміє по-своєму. Кожен думає, я сяду за мною, він, йому нічого не було, можливо, і мені нічого не буде за це. У січні 2016-го сталася аварія за участю сина бізнесмена Андрія Толстошеєва. Він на величезній швидкості врізався у кіоск. Внаслідок цього загинула жінка. За словами адвокатів винуватця, у нього вперше стався напад епілепсії. Натомість мережею гуляють фотографії, які напередодні публікував Толстошеєв-молодший із веселої гулянки. 2017 року сталося ще дві резонансних ДТП. Перша за участю олігарха та власника телеканалу ZIK і футбольного клубу «Карпати» Петра Димінського, наслідком чого стала смерть дівчини, єдиної дочки в сім'ї. Бізнесмен провини не визнає. Перед експертизою, яка мала б точно встановити його провину, чоловік полетів у Женеву, з якої не повернувся досі. А син депутата Нестора Шуфрича в центрі Києва збив чоловіка на пішохідному переході. Постраждалий живий, але дуже покалічений. Сім'я Шуфричів оплачує усі витрати на лікування. Поки ж іде слідство, винуватця узяв на поруки батько-нардеп. І це ще далеко не весь перелік мажорних ДТП. Аби уникнути покарання, у хід ідуть гроші, залякування та псевдодіагнози. І як наслідок – відчуття повної безкарності. Там папаша отмажет, там знайомий, там ще хтось там. Тобто хтось за мене порішає. Ми це бачимо кожен день, цю статистику страшно. К сожалению, сколько у нас уже этих мажоров, которым ничего. Ситуація з ДТП в Україні вкрай критична. За добу їх стається близько 500, гине в середньому 10. У скількох із цих аварій винні мажори, сказати складно, адже такої статистики МВС не веде. Кумів, сватів, братів та дітей керівництва здавати не гоже. Та навіть за підсумками новин у ЗМІ можна зрозуміти, що на сумлінні мажорів сотні вбивств. Якщо, звичайно, сумління у них є. –